Опозиційній платформі «За життя» закликають владу негайно відреагувати на кризу водопостачання на Луганщині та відновити подачу води місцевим мешканцям. Про це йдеться у заяві поліцейли. Уряд також закликали створити постійний штаб для запобігання комунальним кризам та підготовки країни до опалювального сезону. В опозиції підготували низку законопроєктів, націлених на зниження комунальних тарифів та вирішення проблем заборгованості українців за світло, воду та газ. Утім, у парламенті ігнорують пропозиції. Йдеться у заяві партії.